Вітаю! Це 16-й урок Fusion 360. Об'єднання об'єктів з Join. Let's go! Створюємо об'єкт Box. Окей. І створюємо ще один об'єкт сфера. Наприклад, 30. Окей. Тут вибираємо New Component. Окей. І тепер ми хочемо два наших об'єкти об'єднати. Ми натискаємо Combine. Вибираємо об'єкт 1 і вибираємо об'єкт 2. І перше в нас Operation це Join. Об'єднання. Натискаємо ОК. Можемо створити New Component і натискаємо ОК. Ми бачимо, що в нас створився компонент. Перший body прибираємо. І це в нас вже новий компонент наш. Якщо ми спробуємо його передвинути, то в нас, бачимо, виділився цілий об'єкт. І передвигати ми можемо вже цілий об'єкт. Також ми можемо не тільки таким методом об'єднувати. Створюємо скетч. Наприклад, квадрат від центра. Окей. Коло. Finish sketch. Створимо ще plane. Підіймемо наверх. Окей. Скетч. Зробимо тут якусь фігуру. Finish sketch. Тепер видавлюємо. Так, New Component, окей. Тепер ми можемо взяти скетч наш. Знизу. І натиснути Extrude. Бачимо, що в нас червоний кружечок. Беремо 2. Тягнемо вниз і в нас відразу пропонується Join. Але ми можемо так само потягнути вверх. Трошки більше. Наприклад, ось так. І вибрати Join. І у нас так само додасться наш об'єкт. Тепер ми можемо цей об'єкт видавити. І він у нас вже заходить на наш другий об'єкт, і у нас автоматом пропонується Join. Тобто, ось такими нехитрими методами можна один об'єкт об'єднати з іншим. І якщо ми тепер захочемо щось об'єднати, ми не зможемо, тому що у нас всі об'єкти вже об'єднані. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.